Іван Франко, якби ти знав. Якби ти знав, як много важить слово, одно сердечне, тепле є слівце, глибокі рани серця як чудово вигоює. Якби ти знав оце, ти певно б по узболю й розпуки, заціпивши уста, безмовно не минав. Ти сіяв би слова потіхи й принуки, мов теплий дощ на спраглі ниви й луки. Якби ти знав, якби ти знав, які глибокі чинить рани одно сердите, згірне є слівце, як чисті душі кривить і поганить, і троїть на весь вік. Якби ти знав оце, ти б злість свою, неначе пса гризького, у найтаємніший кут душі загнав, потіх не маючи та співчуття палкого. Ти б хоч докором не ранив нікого, якби ти знав. Якби ти знав, як много горя криється у масках радості, байдужості і тьми, як много лиць за дня веселих миється до подушки горючими слізьми, ти б зіри слух свій наострив любов'ю і в морі сліз незримих поринав, їх гіркість власною змивав би кров'ю і зрозумів весь жах в людському безголов'ю. Якби ти знав, якби ти знав, та се знання прадавне відчути треба серцем. Зрозуміть, що темне для ума, для серця ясне й явне, і іншим би тобі вказався світ. Ти б серцем ріс, між бур життя й тривоги була б несхитна, ясна путь твоя, як той, що в бурю йшов по гривах хвиль розлогих. Так ти б, мовляв, до всіх плачущих, скорбних, вбогих, не бійтеся, це я. Читала Лілія Мироненко.